Цей фільм був готовий, повністю готовий рік назад, в вересні 2013 року. Прокатне посвідчення Міністерства культури нам дало в січні 2014 року, але показати в січні це кіно ми вже не могли. На наше щастя чи на чиєсь горе піднялась Революція Гідності. А ми знімали кіно про цю історію. Але всі нам казали, що фільм надзвичайно актуальний, дуже важливий, давайте показувати. Але хоча ніхто до кінотеатрів не ходив, це зрозуміло. Ми, як і вся Україна, не знала, що нас чекає, але були на майданах. Вся група, хто знімав, хто носив бутерброди, хто стояв щитом і в касках, але ми були, як і всі. Перенесли прем'єру на березень місяць. Почалася війна. І я розумів, що кіно показувати такі розірвані рані просто неможливо. І ми переносили далі. У нас були малюсенькі тестові покази, і я переконався в тому, що не час. І вперше цей фільм був показаний фестивальна прем'єра на Одеському фестивалі. Цей фільм зібрав два повних аншлаги, 1200 місць, вперше для Одеського кінофестивалю. Ми отримали Золотого Дюка за кращу акторську роль для Стаса Поклана і за кращу операторську роботу. Фільм зараз поїхав по фестивалях, але для нас найважливіше було не фестивальні призи, неправильно скажу, але навіть не змагання в Американській кіноакадемії. Мені надзвичайно важливі ви. Мені важливий був український глядач, що ми для вас, власне, робили кіно. Фільм зараз в Україні виходить з безпрецедентним прокатом. Одночасно в 130 кінотеатрах на 150 копіях 12 листопада почнеться всеукраїнська прем'єра. Так не показується поки жоден український фільм. Ми пережимаємо, ми чекаємо, як ви сприймете кіно. Львів – це вже 14-й допрем'єрний показ у мене по Україні. І поки що є люди, яким сподобалося, люди, яким не сподобалося. Але поки що жодна людина не вийшла з залу, які було все одно. І яка не зрозуміла, про що ми хотіли зняти фільм. Це не хвалюсь, так, подивитися, думаю, зрозумієте. Всі мої слова, які говорили до цього.